Доброго ранку всім прихильникам Мосфутболу Києва. Щойно розпочався поєдинок за участю представників третьої ліги МФА проти команди Автодор. Поки що забитих м'ячів за цю хвилину, що її вже команди провели в першому таймі, не відбулося. Але ось уже команда МФА заробила право на перший кутовий, що буде поданий у першому таймі. Перший кутовий для цієї команди. Литовка грає на виході, але навіть Микола Литовка, попри свій високий зріст, не дотягнувся до цього м'яча. Микола Литовка сьогодні проводить свій перший матч за команду «Автодор». Хоча був він у команді і на початку сезону. Ну, дуже багато голкіперів, насправді, заявлено в команді «Автодор» на цей чемпіонат. І Микола Литовка, і Максим Косенко, і Юрій Яковчук. І ось сьогодні нарешті таки дійшла черга до Миколи Литовки, який дебютує у чемпіонаті Києва з футболу 6-6. Взагалі це дуже цікавий гравець і дуже такий популярний в минулому воротар Микола Литовка. І що цікаво, що свого часу він навіть пограв, якщо я не помиляюся, за збірну В'єтнаму. Він мав в'єтнамський паспорт свого часу, цей воротар. І пограв він. Так, він пограв за збірну В'єтнаму ще у 2009 році. Зіграв один матч він за цю команду. Ну і цікаво також, що із 2003 по 2004 рік Микола Литовка виступав за збірну України з пляжного футболу і навіть став бронзовим призером Чемпіонату Європи. Ось такий воротар сьогодні грає за команду «Автодор» у цьому поєдинку. І зараз ще один момент біля його воріт, але зараз, на щастя для нього, до м'яча не дотягнувся гравець МФА, котрий замикав дальню стійку. А от вкидатиме зараз... Не видно звідси з коментаторської позиції, хто ж таки кидає аут, але однак неправильно його було в будь-якому разі вкинути. Тепер же пустовід з м'ячем, пустовід також. Жива легенда команди «Автодор», також гравець, який свого часу пограв на регіональному, щоправда, рівні у Німеччині. Ну, в Україні він також чимало клубів змінив, і на професійному рівні він був помічений. Олександр Пустовіт. І якщо ми вже перейшли до персоналії, пропоную ознайомитись зі складами команди, з гравцями, заявленими на цей поєдинок обома колективами. Команда «Автодор» – Микола Литовка, перший номер, третій – Сергій Бабюк, четвертий – Сергій Баженко, 17-й – Сергій Горпініч, 7-й – Максим Кедровський, 9-й – Олександр Пустовіт, 55-й номер – Ярослав Ремарчук, 2-й – Святослав Стецюк, 10-й – Максим Штайр, 14-й номер – Руслан Ярош. Таких бійців сьогодні кинув на цей поєдинок тренер команди «Автодор». Зараз Пустовіт намагався зі своєї половини поля закинути м'яча за комірець голкіперові МФА Ярославу Степаненко. Однак Степаненко вдало зіграв головою, ну а зараз вже Литовка також долучився до гри, так само впевнено зіграв головою за межами своїх володінь. На відкритих полюсах розвивається цей поєдинок і дуже цікавий він обіцяє бути. Команда МФА вийшла на поле у такому складі. В воротах наразі 12 номер Ярослав Степаненко, в резерві 88 номер Олександр Миколенко, це два голкіпери. Третій Мирослав Арцев, другий Вадим Бабич. На місці зараз був Ярослав Степаненко. Сьомий Юрій Жаріков, 11-й Вадим Коробчук, 14-й Костянтин Пугач, 4-й Андрій Суслов, 8-й Ігор Хоменець і 5-й Олександр Шестерньов. Такі виконавці на футбольному полі Гідропарк Арени, що у місті спорту в складі команди МФА сьогодні виступають. Є втрати і в однієї команди, і в іншої. Перед усіми багато насправді втрат у команди «Автодор», яка посідає у турнірній таблиці Американа Ліги 3 третю сходинку, має 15 балів. Взагалі ця команда лише один матч програла в цьому чемпіонаті. Поступилася вона Ковальській з рахунком 1-2. Це було ще на старті турніру. Щодо команди МФА, то команда міжнародного фінансового аудиту виграла 3 поєдинки 6, одного разу зіграла в нічию. І ось таку неприємну серію команда започаткувала із поразок. Ось останні два поєдинки команда міжнародного фінансового аудиту неодмінно програвала і програвала з однаковим рахунком 1-2. Я думаю, що сьогодні цей колектив Мирослава Арцева, колектив Андрія Сусла все-таки спробує повернутися на переможний шлях, на якому команда перебувала упродовж трьох стартових поєдинків турніру.
Але, в принципі, Автодоров останні 4 поєдинки не програє. Зараз і в цьому матчі, я так думаю, що Автодоров націлений лише на перемогу. Поспілкувався я перед початком цього поєдинку із тренером Автодору. Ну, він повідав мені про, насправді, такі серйозні кадрові труднощі, які виникають у його команді час від часу, не можуть бути присутніми на поєдинках. Іван Козоріз, Владислав Савчук, Сергій Козир, вони задіяні в тренувальних процесах, тренують і юнацькі колективи, і юніорські колективи ці тренери, тому поки що не можуть вони бути задіяні Автодором у цьому чемпіонаті. Також із цієї причини, певно, не може поки що дебютувати у чемпіонаті Києва з футболу 6-6 Олександр Антоненко. Олександр Антоненко також свого часу дуже багато пограв на професійному рівні. Ну, поки що тут він не зіграв жодного матчу. Маю на увазі на Гідропарк-арені у місті спорту. Місті спорту, про яке в листопаді місяці має вийти вже книга Сергія Харченка «Як створити справу життя». Я думаю, що вона стане у нагоді всім починувачам спортивного маркетинга і буде дуже таки цікаво. Микола Літовка віддає передачу на фланг. Сергій Боженко, катають поки що м'яча на своїй половині поля гравці Автодору. Шукають, звичайно, вони варіанти загострення гри там в передній лінії, але поки що насправді дуже важко їм розкрити оборону опонента. Хоча в цьому чемпіонаті Автодор забив уже 23 м'ячі, натомість їхні сьогоднішні суперники відзначився 14 голами. Ну, а найкращий показник влучності у третьому дивізіоні має команда Ковальський, яка забила майже 30 голів, 29 влучань виконали підопічні Олександра Пекного в цьому чемпіонаті. Вони посідають другу позицію поки що, але вони провели на один матч менше, ніж команда «Удар». Удара 21 балу, Ковальської 19 очок. Штайер отримав ще на правому фланзі. Штайер, зараз комбінація стінка вимальовувалась у Автодору. І навіть удар зараз вийшов, завдав його Руслан Ярош. Заробив кутовий, Штайер виконує цей кутовий і невдало зараз замикає цей кутовий. Той самий Руслан Ярош, не влучив він, там здалося таке в ногу опонентові. І буде ще один кутовий. Кутовий тепер уже з правого флангу виконує гравець команди «Автодор». На ближню сійку і забиває. Тут навіть здалося, що і Максим Штайер не дотягнувся до цього м'яча, а м'яч залетів до сітки воріт після цього кутового. Зараз ми розберемося, хто його таки забив, хто матеріалізував цей стандарт у забитий м'яч. Так, поки що я не бачу насправді номера цього гравця, ні, судячи з усього, це Сергій Бабюк зробив на 9-й хвилині поєдинку. Він відзначився, рахунок у нашому матчі відкрито 1-0. Ну, класний кутовий виконав Сергій Бабюк. Пустовіт зараз на підбиранні, пустовіт уже вперед, зараз завантажує свого партнера по команді. Був близький зараз Автодор до того, щоб зізначитись вдруге. Ну, зараз справжню таку облаву воротам суперника вчинили автодорівці, заробляють вони... Знову вже черговий кутовий у першому таймі. Тепер виконує його Максим Штайер. Максим Штайер, Ярош. Максим Штайер черпачком в район воротарського. Перехоплення НФА і одразу стрімка контратака у виконанні цієї команди. Жаріков на правому фланзі. Не зумів він зараз обійти пустовіта. Ну, не пустовіта, не так і насправді легко обійти. Дуже габаритний, досвідчений оборонець у складі команди «Автодор». Ось він вміло поставив корпус і навіть виграв м'яча для своєї команди. Римарчук, Штайер, поміж ніг опонента, він на Римарчука, але воротар на м'ячі перший в цьому епізоді. Шестерньов на лівому фланзі. Шестерньов класну передачу віддає. Литовка на виході, але до м'яча не дотягується. А тут уже Литовка у грі. Литовка дуже високий голкіпер. Про його біографію, про його
кар'єру, я розповідав, вихованець він столичного футболу. 1,93 м зросту у Миколи Литовки, 41 рік цьому воротареві. Пустовід в ближній кут забиває Олександр Пустовід. Гол для команди «Автодорі». Це другий м'яч для цього колективу у першому таймі. «Автодор» лідирує вже з рахунком 2-0. Пустовід на 11-й хвилині поєдинку відзначається. Стрімкий початок від «Автодору». Вже були там одразу зі стартових хвилин поєдинку моменти біля воріт МФО, але ось лише на 9-й хвилині перший м'яч автодорівці забили. Ну і на 11-й відзначився Олександр Пустовід. Олександр Пустовід, який отримав передачу з лівого флангу, прийняв м'яча і пробив у ближній кут. Не знаю, що там ловив воротар команди МФО Ярослав Степаненко, але м'яча після удару Олександра Пустовіда він не упіймав. Тепер уже кутовий від команди МФА. Олександр Шестерньов. Шестерньов через Ярослава Степаненка зараз грає. Степаненко вперед. Зараз і класну передачу віддав Степаненко на свого партнера, але рятує ворота «Автодора» на останній лінії захисник, який в цьому епізоді опинився в потрібному місці в потрібний час. Пустовід дуже швидко зараз розіграв стандарт зі своїм партнером. Удар і ще один кутовий. Пробував у нас Сергій Боженко. Боженко, подача кутового. Не порозумілися до гравці «Автодору». Прагнув замкнути цю передачу Сергій Бабюк, але першим на м'ячі опинився Сергій Горпініч. І нічим путнім ця спроба атаки не завершилася для команди «Автодор». 13 хвилин зіграно у нашому матчі. «Автодор» лідирує з перевагою у 2 м'ячі. Литовка відмінну передачу віддає він на свого партнера на лівий фланг. Це Боженко там прийняв. І Боженко тепер вже зробив енний кутовий у першому таймі для команди «Автодор». Ось лише на моїй пам'яті 4 кутових команда «Автодор» подала з правого флангу. Боженко вирішив розігріти трішки свого голкіпера Миколу Литовку. Литовка ліворуч, знову м'яч повертається до Литовки. Литовка помиляється при передачі, є перехоплення від Андрія Сусло. Але м'яч знову у команди «Автодор», але Святослав Стецюк. Ну, не люблять надовго розлучатися з м'ячем гравці команди «Автодор». Сусло, капітан команди МФА з м'ячем. Сусло розпочинає атаку своєї команди, віддає передачу на лівий фланг, а звідси передача йде в нікуди. Поспішив зараз із цим пасом гравець команди МФА Олександр Шестерньов. І аут буде для команди «Автодор», вкине його Олександр Пустовід. Досвідчений Олександр Пустовід вкидає на Литовку. Литовка тут показав також, що він володіє технікою прийому м'яча. Пустовід вперед. Атака «Автодору» розгортається за допомогою Максима Штаєра. Штаєр м'яч під правою ногою. Це його ударна нога. Пробиває Штаєр на місці голкіпер. Штаєр на підбиранні. Б'є Штаєр. І ще один удар від Штаєра. Ну, Штаєр одразу 4 удари завдав в бік воріт команди МФА, але жодного з них не судилося перетнути лінію. Після жодного з них не судилося м'ячеві перетнути лінію воріт команди МФА. Шестерньов. Литовка далеко виходить з воріт, але все-таки дотягується до м'яча, переводить м'яча на кутовий. Зараз хотіли підловити на гарячому гравці МФА Миколу Литовку, але Литовка завдяки своєму зросту зумів дотягнутися до м'яча. Пустовід класну передачу віддає вперед. Ярош проти нього Сусло. Ярош тримає м'яча, притримує. Віддає передачу на свого партнера. Є можливість для удару. Стійка зараз рятує ворота МФА після пострілу Сергія Бабюка.
Кутовий. Ярош. Штаєр. Знову Ярош. Пустовіт вперед на Штаєра. Штаєр головою. Ну, такий удар не сильний зараз вийшов насправді у Максима Штаєра. Контратаки від команди міжнародного фінансового аудиту. Помиляється литовка, але одразу виправляє свою помилку досвідчений страж воріт команди «Автодор». Пустовіт. Ярош. Ярош з прийомом трішки проблеми в цього гравця виникли в цьому епізоді. Бабюк. Пустовіт. Пустовіт поміж двох пройшов. Поміж двох він пролетів навіть Олександр Пустовіт. Дали йому пройти двоє опонентів із команди МФА. Коробчук вперед. Коробчук класну передачу віддає, але ефектно грає на виході Микола Литовка. Ближній бій виграв зараз голкіпер команди «Автодор» у свого опонента, котрим в цьому епізоді виявився Мирослав Арцев. Знову передача в напрямку Андрія Сусло, але до капітана команди МФА м'яч не доходить. Литовка на виході, впевнено, кулаком вибиває м'яча на протилежну половину поля голкіпер команди «Автодор». Шестерньов проти Штаєра. Шестерньов змушений повернути м'яча на свого голкіпера. Голкіпер тут помилився, поставив скруте становище свого ж таки оборонця, але, на щастя, для його команди все минулося. Але в підсумку і помилився саме цей гравець, на кого голкіпер віддав передачу. Литовка. Бабюк. Бабюк проти Сусло. Дві трійки зійшлися в нас на правому фланзі. Сусло у нас грає під четвертим номером. Це Арцев, третій номер у складі команди МФА. Зараз Сусло проти Бабюка. Бабюк віддає передачу на відкритого партнера. Звільнився від своєчасної від опіки опонента Святослав Стецюк. І прийняв м'яча. Після передачі свого партнера Литовка. Отримує м'яч з ауту. Литовка одразу віддає його на Максима Кедровського. Поки що на своїй половині поля контролюють м'яч гравці команди «Автодор». Ну, технічний захисник – це ворог команди, але в цьому епізоді все минулося для команди «Автодор». Хоча дуже важко якось в останні хвилини «Автодору» виходити із оборони в атаку. Передача ось в недодачу, такі відбуваються. Гудар у виконанні Вадима Коробчука. Неточний, але небезпечний. Миколі Литовки там не довелося попотіти і здійснити стрибок за м'ячем. До м'яча він не дотягнувся, але все-таки змушений був попрацювати Микола Литовка в цьому епізоді. До Штаєра м'яч не доходить. Стецюк повертає на Литовку. Фол здійснює його гравець команди МФА Вадим Коробчук. І одразу побіг змінюватись Вадим. Певно, стомився. Ну, звичайно, темп такий високий, солідний. Команди взяли, зіграно 19 хвилин у нас у першому таймі. Дуже такий непоганий перший тайм у виконанні обох колективів. Удар зі штрафного від гравця команди «Автодор» буде кутовий. Готує цей кутовий Максим Штаєр. Штаєр шукає варіанти, кому ж віддати. І ось такий варіант вирішує просто вдарити у гравця команди «МФА» і заробити тим самим аут. Ну, можливо, аут – це краще варіант для команди «Автодора», ніж кутовий. Хоча, якщо хто бачив нашу трансляцію із початку, від самого початку, то саме із кутового команда «Автодор» започаткувала лік забитим м'ячам у цьому поєдинку, відзначився Сергій Бабюк. Але той кутовий було виконано із правого флангу. А от для команди «Міжнародний фінансовий аудит» все. Лунає свисток у нас на перерву. Рахунок 2-0 на користь команди «Автодор».
Щось воно. Другий тайм матчу, нашого матчу, що відбувається у місті спорту, розпочинається. МФА проти команди «Автодор». Першу половину зустрічі виграла команда «Автодорівців» з рахунком 2-0. Ну, були моменти у команди міжнародного фінансового аудиту, насправді, але не зуміли вони їх реалізувати. Натомість автодорівці свої дві спроби із своїх небагатьох 100% моментів реалізували, могли забити і більше, але до більшої кількості забитих м'ячів виконання автодору справа не дійшла. Пустовіти назад на Литовку. Литовка в першому таймі у своєму дебютному поєдинку в чемпіонаті Києва з футболу 6-6 виступив доволі вдало. Врятував він свою команду декілька разів і не дозволив тим самим відзначитися колективові команди МФА. Штайер. Штайер отримує м'яча на лівому фланзі, віддає передачу на Яроша. Ярош зараз... Певно бив зараз Ярош. Я думаю, якби він все-таки прострілював, то м'яч дійшов би до Ярослава Римарчука. І саме Ярослав Римарчук і чекав на цю передачу. Ярослав Римарчук чекав на цей пас, але не отримав м'яча він. Миколенко з'явився в другому таймі на ігровому майданчику. Змінив він Ярослава Степаненко у воротах команди «Міжнародний фінансовий аудит». Пустовіт приймає м'яча. Пустовіт в першому таймі дуже якісно діяв в обороні. Та й в наступі цей гравець може зіграти, коли треба. Пустовіт головою. І ось це козир. Козир у грі Пустовіта – це його гра головою. Пустовіт дуже багато м'ячів у своїй ще професійній кар'єрі забив саме головою, тому я думаю, що гравці МФА повинні пильнувати цього гравця, особливо тоді, коли команда «Автодор» виконує стандарти повітрям або ж передачу повітрям, адже пустовіт може обернути цю передачу на забитий м'яч. Штрафний заробляє команда «Автодор» Штайер і пустовіт. Готуються виконати цей стандарт. Обидва гравці володіють добре поставленим ударом. Побачимо, хто ж таки завдаватиме. Штайер під удар пустовіту. Пустовіт б'є, але повз ворота зараз б'є пустовіт. Засмутився Олександр, що не влучив у рамку воріт Олександра Миколенка свого тески. Але все-таки, я думаю, що на грі його, на його психологічному стані, звичайно, цей промах не відобразиться, адже Пустовіт – один з лідерів команди «Автодор». Пустовіт – один із найдосвідченіших виконавців цього колективу. Ну, взагалі, вся команда «Автодор» сформована із досвідчених таких виконавців, із збагачених турнірним досвідом бійців, кожен з яких свого часу пограв на високому рівні, ну, можливо, на високому аматорському рівні, дехто на високому професійному рівні був помічений. Але команда доволі потужна. Стосовно колективу міжнародного фінансового аудиту, то ну, команда не має у своєму складі таких зірок футболу, але вона має дуже добре поставлену гру і, передусім, командна гра у МФА дуже таки потужна, потужний колектив. Ця команда потужна своїм колективом і саме завдяки цьому такому дружньому колективу і вдається команді МФА досягати успіху у цьому чемпіонаті. Виграла вона 3 поєдинки з 6. Ну, це непоганий результат, як для новачка турніру. Хоча в третьому дивізіоні Маракана Ліги, ну, тут в переважній більшості лише одні новачки виступають. Така ліга сформована нещодавно. І, в принципі, всі дебютанти згуртовані саме в третьому дивізіоні. Зараз атака команди «Автодор» правим флангом розгортається. Горпініч, Боженко шукає, Боженко куди віддати, Боженко поки що не знаходить, повертає м'яча назад. Литовка.
Литовка віддає передачу на Кедровського. Кедровський не так часто був з м'ячем у нас у першому таймі. Взагалі ми практично не згадували це прізвище. Але тим не менш Кедровський на ігру майданчику. Кедровський намагається допомагати своїй команді таки здобути в цьому поєдинку результативну перемогу. Зараз Кедровський на ударній позиції. Кедровський в останню мить влучає у захисника, точніше там навіть захисник Вадим Бабич в останню мить вискочив перед Кедровським. Кедровський дуже корисний виконавець, просто він не любить бути таким в епіцентрі подій. Він, коли треба, він завжди підчистить огріхи своїх партнерів по команді, ну і взагалі приносить чимало користі своєму колективові. Стосовно найкорисніших гравців у команді міжнародного фінансового аудиту, то також дуже багато лідерів у цьому колективі, але ось таким справдешнім лідером є, певно, Олександр Шестерньов, найвлучніший гравець цього колективу у чемпіонаті, 28-річний універсал, 4 голи він уже забив упродовж 4 поєдинків, і це найкращий стрілецький показник, що мають гравці команди міжнародного фінансового аудиту. 3 м'ячі провів Юрій Жаріков, ну і по 2 голи провели Ярослав Пугач. І все, більше немає виконавців 2 голів у складі команди міжнародний фінансовий аудит. По одному голові насправді тут багато гравців провели. Я думаю, зараз ми не будемо вдаватися в статистику, адже атака зараз Автодору зовсім іншої команди. Хоча МФА зараз класно зіграв у цьому епізоді Олександр Шестерньов, Сусло повертає м'яча назад, вирішив не ризикувати в цьому епізоді капітан команди міжнародний фінансовий аудит. Миколенко грає високо, Миколенко віддає передачу зараз не точно, щось він там вимагає від своїх гравців діяти ближче до нього, але все-таки передачу виконував то він, і саме він і помилився. Стецюк назад. Не можуть поки що зачепитися за м'яч гравці команди МФА як слід. А зіграно в нашому другому таймі, в нашому матчі вже 6 хвилин. Литовка. Литовка вперед. Литовка точно віддає. Ну, не дотягнувся зараз все-таки до м'яча Сергій Горпініч. І знову м'яч у Миколи Литовки. Микола Литовка дуже активний. Ну, рветься у бій насправді цей голкіпер. Це його сьогоднішній дебют у чемпіонаті Києва з футболу 6-6. Штаєр. Ну, Штаєр вже пограв. Пограв Штаєр у цьому турнірі. Також в цьому році він дебютував, але вже провів за свою команду Максим Штаєр чимало поєдинків. Відіграв він у 6 зустрічах. Сьогодні 7-й свій матч проводить Максим Штаєр, 41-річний універсал. І 4 м'ячі він уже забив для своєї команди. У попередніх поєдинках в цій зустрічі він ще не відзначився, але я думаю, що це справа часу. Зараз удар по воротам Миколи Литовки завдає його гравець команди міжнародного фінансового аудиту. Засмутився, але все-таки удар його виявився неточним. Але не покладають надій на успіх у цьому поєдинку гравці команди міжнародного фінансового аудиту. Арцев, до Арцева м'яч не доходить, перехоплення зараз від Сергія Бабюка. Бабюк на пустові, та пустові з розвороту у стилі Зінедіна Зідана пробивав, але не зумів він зараз повторити трюк славетного француза. Вісім хвилин. В другому таймі зіграно. М'яч у команди міжнародного фінансового аудиту. Є момент. Микола Литовка на виході зараз класно грає. Зараз рятує свою команду Микола Литовка. Ефектним таким стрибком, випадом він не дозволяє взяти свої ворота гравцеві команди суперниці. Атака Автодору, гол! Ну це я не знаю, це помилка, певно, таки все Олександра Миколенка. Так, він приносить вибачення своїм партнерам, звичайно, це його гол, це гол воротаря. Удар завдавався із дальньої позиції, з дальньої дистанції, але все-таки Миколенко виявився не готовим до цього пострілу. 3-0 рахунок стає на 29-й хвилині поєдинку. Не знаю, що там ловив Олександр, але доставив він своїй команді ще більших проблем у цьому поєдинку, адже тепер його партнери мають відігравати 3 м'ячі. Ну а 3 м'ячі відіграти із
матчі з таким суперником, де ось так грає на куражі голкіпер Микола Литовка, це дуже і дуже непросто, тим паче, що команда «Автодор» і на цьому, як ми бачимо, не хоче зупинятися. Надалі контролюють м'яч автодорівці. Пустовіт дотягнувся зараз до м'яча Олександр Пустовіт. Передача, ще один момент, ну цього разу в стійку влучає зараз гравець команди «Автодор» Ярослав Римарчук. Ярослав Римарчук також дуже активний гравець у складі команди, що виступає в такій формі біло-чорній, що нагадує шахматну доску. А команда міністерства фінансової аудиту тим часом буде атаку, так, така шахматка на грудях у гравців команди «Автодор». Ярош. Ярош віддав на Римарчука. Литовка. Литовка вперед. Не доходить м'яч до адресата, але туди зараз підчищає Ярослав Римарчук. Якщо все-таки матч так і завершиться перемогою «Автодора», ну в цьому вже немає жодних сумнівів, то команда «Автодор» набере 18 балів і наблизиться до Ковальської в притул. У Ковальської 19 очок, у команди «Автодор» стане їх 18. Удар, ну, для Миколенка цей удар вже не жодних труднощів не викликав. Аут від «Автодору». Кедровський повертає назад. Стецюк. Стецюк притримує м'яча у себе, віддає на Горпініча. Технічно зіграв гравець команди міжнародної фінансової аудиту. Тут, я так розумію, зараз готується зміна, чергова зміна голкіпера у міжнародної фінансової аудиту. Зараз, судячи з усього, 6-го польового гратиме ця команда. Готовий заступити зараз Олександра Миколенка на останньому рубежі Андрій Сусло. Бабич, але поки що не відбувається заміна воротаря у складі команди міжнародний фінансовий аудит. Бабюк назад. Знову м'яч у Бабюка біля своїх володінь зараз. Набирає яку швидкість зараз Бабюк, реактивний. Третій номер у складі команди «Автодор». Ну, вже ж час, напевно, з м'ячем розлучатися. Так він і вирішує, і заробляє кутовий для команди «Автодор» Святослав Стецюк. Литовка на виході. Боженко. Горпініч. Горпініч веде тут суперечку за м'яч із опонентом. Проте передача виявилась точною. Кедровський, щоправда, втратив м'яча. І тут навіть фол зараз Сергій Бабюк здійснив проти Юрія Жарікова. Штрафний для команди міжнародного фінансового аудиту на 12-й хвилині вже другого тайму. Тобто ще є 8 хвилин у команди міжнародного фінансового аудиту, щоб врятувати цей матч. І так, нарешті з'явився в нас 6-й польовий у складі цієї команди Андрій Сусло. Капітан команди. Заступив на останньому рубежі він Олександра Миколенка. Ну, є ще час, є ще 7 хвилин так точно команди міжнародного фінансового аудиту, щоб провести, бодай, гол престижу. Натомість зараз ця команда може пропустити ще один м'яч у свої ворота, але не залітає смугастий зараз до сітки, вирішує і захищає Андрій Сусло. Сергій Горпініч там навіть вже в стрибку намагався доставити сферу до воріт. Удар у відповідь від гравця команди МФА Ігоря Хоменця буде кутовий. Кутовий з правого флангу, з того самого правого флангу, з якого команда «Автодор» відкрила рахунок на 9-й хвилині поєдинку зусиллями Сергія Бабюка. Сусло. Сусло тримає м'яч у себе, віддає його нарешті таки партнерові. Знову Сусло. Сусло встигне чи ні? Ну, встигне, звичайно. Тут м'яч так ледве котиться. Помилка при передачі. І ще одна помилка при передачі, але цього разу її виконав гравець команди «Автодор» Сусло. Пустовіт.
Ні, Пустовіт у нас змінився. Це інший гравець пильнував тут опонента. Пустовіт зараз пішов відпочивати. Ну, насправді дуже багато часу провів Пустовіт на ігровому майданчику Гідропарк Арени сьогодні. Був активний і навіть гол забив. Ще в першому таймі значився Олександр Пустовіт, а зараз його партнери тримають м'яча. Зараз м'яч у команди «Автодор». Литовка. Орпініч, Орпініч не зумів як слід прийняти м'яча. Одразу перехоплення від команди МФА і перехоплення відповіді від команди «Автодор». Ну, втрачають м'яч в дуже простих моментах учасники цього поєдинку, як і гравці однієї команди, так і іншої. Перехоплення на місці у нас опинився Сергій Горпініч. Передачу вперед він віддав, суперечка за м'яч, буде аут. Аут для «Автодору». Бабюк. Литовка. Пустовіт з'явився на ігровому майданчику. Зараз непогану передачу він задумав. І Литовка на місці. Захисник зараз врятував уже «Автодор». Сергій Бабюк це був після удару. Другий удар у гравця команди МФА поспіль по воротам команди «Автодор». Сусло. Сусло віддає передачу, але до неї не дотягується ніхто. Ані свій гравець, ані суперник. І часу практично немає у команди міжнародної фінансової аудиту, щоб врятувати цей двобій. Ну, в принципі, це було зрозуміло ще десь так у середині другого тайму, що жодних натяків на нічию в цьому поєдинку немає. Команда МФА не зуміла реалізувати жодної із своїх спроб. Можливо, якби забили гравці цього колективу в першому таймі, то, я думаю, могли б вони сподіватися хоча б на нічию по перерві, але враховуючи той факт, що на перерву з різницею два м'ячі пішла команда «Автодор», я думаю, все було зрозуміло в цьому поєдинку ще хвилині так на 25-26 зустрічі. Сусло починає атаку своєї команди. Протягує м'яча вже до центра поля. Сусло віддає на лівий фланг. І помилка при прийомі. Тут не зумів зараз обробити м'яч Костянтин Пугач. Незадоволений діями свого побратима Андрій Сусло. Виписав на горіхи Костянтинові за цей огріх при прийомові м'яча. Ну, а зараз ще одна помилка від цього самого гравця і забиває Максим Штаєр. Максим Штаєр забиває «Автодор» 4-0. І знову там Костянтин Пугач помилився при грі в обороні. Там навіть відрізав свого ж воротаря від Максима Штаєра. «4-0. Сусло. З м'ячем Сусло зараз нервує. Сусло зараз агресивне, але можна зрозуміти капітана команди міжнародного фінансового аудиту. Адже його команда горить. Горить із рахунком 4-0. Литовка. М'яч у руках у голкіпера. Ще одна атака зараз може бути в «Автодора». Пустовіт, Пустовіт, вічнаючи Сусло. Помічник зараз покотив м'яча голкіперові команди МФА Олександр Пустовіт. Ну, це гол на досвіді і дубль. Дубль Олександра Пустовіта в цьому поєдинку. Рахунок 5-0. Пустовіт, яскраву крапку, я так думаю, це він уже ставить у нашому з вами протистоянні. 5-0, класний. Така показова перемога команди «Автодор» над колективу міжнародного фінансового аудиту. І цікаво, що цей колектив, який сьогодні поступається, він також вважається одним з претендентів на медалі в цьому сезоні. Ну, щоправда, в цьому поєдинку ускладнили собі завдання на здобуття нагород гравці Андрія Сусла, адже тепер вони відстають від команди, від третьої позиції аж на 5 очок. Але сезон довгий. Ну, принаймні, ось до початку цього поєдинку так команда міжнародного фінансового аудиту мала такі шанси навіть піднятися на четверту сходинку.
за підсумками цього туру, ну, але залишається вона на шостому місці. Вона має 10 очок, Автодор 15 набирає, Нутрилай 12, а Сенсу має 11 пунктів. Тим часом триває остання хвилина нашої з вами зустрічі, зустрічі МФА «Автодор». 5-0 рахунок на користь команди «Автодор». Двічі гравці ось цієї команди, за якою виступив Олександр Пустовіт, Максим Штайр, відзначилися у першому таймі, і ще три м'ячі вони провели по перерві. Пустовіт, Горпініч. Горпініч зараз на газоні, Горпініч вимагає стандарт, але арбітер не призначає. Штрафний. Сусло з м'ячем. Помиляється зараз Сусло, ну нервує зараз капітан команди міжнародного фінансового аудиту. Рахунок 0-5, звичайно, не влаштовує його команду, та взагалі такий невдалий матч сьогодні провели футболісти МФА. Але на поразках, як відомо, навчаються. Поразки, після поразок приходять і перемоги. Якщо ми вже почали таку, розвели філософію на тему футболу, то без поразок не буде і перемог. Я думаю, якесь із цих таких трьох тверджень та й зіграє на руку команди МФА у попередніх, у наступних поєдинках. І гол забиває нарешті ця команда. Вадим Бабич забиває. 40-ва хвилина поєдинку. Відзначається МФА. І рахунок у нашому матчі вже 5-1. Сухим із води Микола Литовка у своєму прем'єрному поєдинку не вийшов. 5-1. Рахунок на користь команди «Автодор». Ну, вже пішов доданий арбітром час. Все, завершується наш матч. 5-1 на користь команди «Автодор». Два м'ячі забили Сергій Бабюк, Олександр Пустовіт, Максим Штайр. Це бомбардир «Автодор». І ось Вадим Бабич на 40-й хвилині зробив рахунок 6-1. Тобто 1-6, адже перемогу здобула команда «Автодор».
кого там чи